зиму проводжали, весну закликали. У Волочиску просто посеред міста влаштували імпровізовані проводи зими. Черговий рік поспіль свято Масниці у районному центрі відзначали гучно. Це одна із найстаріших слов'янських забав, яка бере корені ще з язичницької культури. Втім, своєї актуальності свято не втрачає і сьогодні. Україні треба такі свята, треба піднімати дух людей, треба нас гуртувати, єднати заради того, щоб Україна жила і процвітала. І саме таке свято сприяє цьому, такій єдності, такій духовному такому збагаченню нашого народу. Традиційно свято Масляної, звану тутешніми мешканцями Масницю, зустрічали із хороводами та народними співами. Гости дійства розважали місцеві артисти, а запрошені виконавці з Кам'янця-Подільського зачаровували всіх виконанням веснянок. Раді за ваше запрошення на таке гарне свято. Воно проводиться, звичайно, вперше, але вже гарно організовано. І ми раді, що нас запросили і гарно святкуємо разом з вами. Розваг вистачало на будь-який смак. Охочі мати сувенір на згадку мали змогу зробити його власноруч на спеціальних майстер-класах. Любителів активного відпочинку запрошували до хороводів та на танцювальні руханки. Подбали організатори про найменших гостей свята. Для них на сцені відбувалися яскраві театралізовані дійства. І все це в кращих традиціях українського фольклору. Щоб донести до людей, до молоді, до дітей звичаї, традиції нашого регіону, українського народу. За добрим звичаєм зустрічати весну у великому дружньому колі прийшло кілька сотень мешканців Волочиска. Традиційно до святкувань долучився й благодійний фонд «Ми поруч» народного депутата України Сергія Лабазюка. Благодійники зігрівали гостей дійства теплим чаєм та юшкою. Усіх охочих безкоштовно частували українськими смаколиками. Люди одержали велике задоволення від тих заходів, які організував відділ культури. Але, мабуть, найбільше задоволення одержали дітки, які прийняли активну участь у проведенні цього свята. І всі забави, які були організовані для дітей, були відзначені Сергієм Лабазюком подарунками, ласощами для дітей, сувенірами, призами. І діти відчули справжнє задоволення від сьогодні і настрій гарний від сьогоднішніх погодних умов, сьогоднішнього снігу, сьогоднішньої забави. Анна Марущак, Анатолій Цісар, новини телеканал «Ексклюзив».